Наші вам з дискотеки. Тут дуже холодно, сиро, страшно. Кожного автобуса пісяю в косічку. Посильний смайлик. Але це ще не все. Дах 46 градусів. Двері ламає патефон. Він відпав. Повишений брейк-данс. Вони купили золото і змушують мене його доїти. Кругом літають життя, по хвостах бігають і скуплять мене за яблуком. Якщо не зважати на те, що я помираю в лосінах. З повагою, твій Макасін.